Тема дня на каналі ЮА Харків. Я Валерія Гицько. Жестовою мовою перекладає Світлана Шпак. Про готовність Харківщини до початку опалювального сезону говоримо сьогодні з директором департаменту житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури Харківської облдержадміністрації Сергієм Магдисюком. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії. Добрий вечір. Сьогодні третій день, коли середньодобова температура на Харківщині не перевищує 8 градусів за Цельсієм. За правилами підготовки теплових господарств, теоретично, це має бути підставою до початку опалювального сезону. Тобто завтра мали б запрацювати котельні. Сергій Володимирович, чи це так? Ну, на самом деле, ми завтра тільки побачимо результати гідрометцентра. Ну, сьогодні ввечері Харківський регіональний центр з гідрометеорології повідомив, що так, сьогодні і протягом дня температура не перевищувала 8 градусів, тобто середньодобова не буде вищою за 8 градусів, тобто сьогодні третя доба. На самом деле, согласно 830 постановлення Кабінету міністрів, начало і окончання отопительного сезону знаходиться повністю в повноваженнях органов местного самоуправления. То есть, да, там четко прописано, что принимать такое решение про початок необходимо с урахованием климатичных умов у разе, коли протягом дип среднедобовая температура зон принципе становится 8 градусов то ниже. Но, климатичні умови у нас є? Ну, кліматичні умови є, наскільки ми знаємо, прогнози погоди завтрашнього дня почнуть опять потепління, тому всі підприємства і всі органи місцевого самоврядування все-таки на самом деле вміють читати деньги, потім, щоб не вийшло, а люди мають обратну сторону медалі, обычно потім жалуватися, зачем ви нам виставляєте платежки за тепло, коли на вулиці плюс 18-20, і ми вынуждены неделю-две жить с открытыми окнами, а вы нам, образно говоря, греете батареи, хотите с нас получить деньги. Поэтому тут надо взвешенно подходить к этому вопросу. Действительно, да, если такая ситуация есть, что среднесуточная температура плюс 8 и ниже, есть полное основание для того, чтобы начать отопительный сезон. Але є прогноз погоди, за яким буде потепління? Да, є прогноз погоди, буде потепління, тому тут кожен орган місцевого самоврядування, він сам приймають рішення. Харківська міська рада опублікувала вже розпорядження голови про те, що початок опалювального сезону у Харкові буде з 15 жовтня. Але немає такого розпорядження від Харківської облдержадміністрації. Наскільки я пам'ятаю, раніше першим завжди видавало таке розпорядження облдержадміністрація, а далі органи місцевого самоврядування по всій Харківщині і місцеві державні адміністрації. Чому цього немає досі, ну, розпорядження про початок опалювального сезону? Чому Харків був першим? Ну, коли буде розпорядження? Ну, я знаю, що воно буде опубліковано або сьогодні, або завтра. Воно сьогодні вже було підписано. Вот, з якого числа починається? З сьогоднішнього числа. Но не починається, сезон. Не починається опалювальний сезон. Распоряжение больше носит рекомендательный характер, потому что, опять же, согласно того постановления Кабинета министров 830, о котором я сказал, произошли изменения. Раньше мы делали ссылки на 630-е постановление, которое действовало с 2005 года, и там было четко прописано, что начало или окончание отопительного сезона лежит в компетенции органов местного самоуправления или местной державной администрации. То вот эта фраза об местной державной администрации в этом году, в 830-е постановление, была убрана. То есть в связи с централизацией, то есть полная ответственность за начало бесперебойное прохождение и окончание отопительного сезона лежит на органах местного самоуправления. Мы выдали распоряжение, в котором все-таки говорим об этой ответственности, мы говорим о том, что необходимо все-таки выдержать температурный режим, обращаем на это внимание, и поэтому это распоряжение будет сегодня, я надеюсь, опубліковано на сайті обласної адміністрації, завтра появиться в новостних СМІ. І з якого числа у цьому розпорядженні буде рекомендовано починати опалювальний сезон? Ми не можемо. Тобто це буде виключно числа какие-то ставити, тому що це виключно рішення органів місцевого самоврядування. Якщо ми будемо орієнтуватися на дату 15 жовтня, традиційний початок опалювального сезону. Наскільки Харківщина готова до цієї дати, до початку опалювального сезону, якщо так рахувати у відсотках? Ну, в процентах технічно ми вже начиталися о том, що ми на 100% готові,
что все котельные готовы к пуску тепла, все объекты социальной сферы, это и школы, и детские сады, и больницы готовы. Вот, технически готово. Сейчас идет процесс, ну, насколько я знаю, в Харькове договор с НАК «Нафтогазом» подписан, номинация есть в области, он заканчивается. Практически все предприятия, там, единицы, один-два, одно-два остались, которые должны получить договор и получить номинации. Поэтому я пока, на самом деле, таких серьезных проблем с началом отопительного сезона я пока не вижу. У кінці вересня стало відомо, що працівники харківських теплових мереж, найбільшого в області тепловиробника, недоотримують зарплати. Давайте зараз подивимося сюжет моїх колег, який вони знімали 1 жовтня. На 1 октября за июль місяць заробітна плата на 1 жовтня за липень місяць заробітна плата не виплачена. Як пояснює керівник, нібито на підприємстві немає грошей. Харків'янка просить не показувати її обличчя та не називати ім'я і прізвище. Каже, боїться, що її чоловіка можуть звільнити з роботи. На комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі» він працює 12 років. Зарплату останній раз отримали в августі, в початку августа. Востаннє зарплату отримували на початку серпня. Це були виплати за червень. Доводиться до родичів звертатися, до друзів, просити гроші в борг. Самі ще півбіди, а дитину треба годувати, оплачувати дитсадок. Також потрібно оплачувати комунальні послуги. Жінка говорить, чоловік у середньому отримує близько 10 тисяч гривень на місяць. Така затримка з виплатами, за її словами, на комунальному підприємстві уперше. Люди вже звільняються, тому що іщуть собі роботу там, де платять. Люди вже звільняються, шукають собі роботу, де платять гроші, тому що потрібно утримувати родину, годувати дітей. Там, де має бути в бригаді два фахівця, в кращому випадку він один, або ж викликають на допомогу з інших районів і так далі, тому що не вистачає людей на підприємстві. Молодь йти на таку не дуже велику зарплату, в принципі, не хоче, плюс ще ту, яку не виплачують. Громадські слухання з приводу тарифів ТЕЦ-3 наприкінці вересня. Одне з питань, яке обговорюють у залі – борги по зарплаті перед робітниками тепломереж. За минулий місяць отримав аж 22 мільйони з розподільчого рахунку. Фонд оплати праці – 57. Заборгованість із заробітної плати становить 2 місяці. І це в цілому майже 100 мільйонів. Керівник комунального підприємства «Харківські теплові мережі» Сергій Андрієв говорить, така ситуація склалась через те, що НАК «Нафтогазу України» потрібно було перерахувати 300 мільйонів гривень. За його словами, в тарифі на тепло понад 80% – це вартість газу. Ось ця собівартість, яка показана, там є вартість газу, а є всі інші витрати, які ми називаємо постійними. Так ось, алгоритм 217-ї постанови забирає у підприємства кошти для погашення боргів за газ. Андрієв каже, перерахування коштів по 217-й постанові першочергові. Щоб вирішити ситуацію, яка склалась із заборгованістю по зарплаті, комунальники звернулись до уряду. І у відповіді на запит видання «Комерсант» коментарі Харків, харківські теплові мережі повідомили, що за 2018 рік та спочатку до серпня 2019 року з підприємства звільнилося 1149 людей. Зараз там працює трохи менше 6 тисяч працівників. Ось те, що ми почули, наскільки це взагалі може бути проблемою для початку опалювального сезону у Харкові. Одна справа – запустити котельні, інша справа – це щоб тепло дійшло до квартир. І у тому, у відповіді на запит коментарі Харків, теплові мережі повідомили, що найбільше не вистачає слюсарів різних спеціальностей, різних там. Ну, дійсно, це може бути проблема. Ми пам'ятаємо, що торік початок якраз затримався опалювального сезону у Харкові. Було там по 700-800 заявок про невключення тепла на день на службу 1562. На самом деле мы проводили в этом году, как и в прошлом году, областной штаб, где заслушивали руководителей города Харькова, тепловых сетей, водоканала, готовности всех систем к прохождению отопительного сезона. Были заверения, что сбоев не будет, и были заверения, что в течение 4 недель они как бы запустят всю систему. По их технологии, которые они там идут от меньшего
этажности дома до большего, то есть для того, чтобы уменьшить количество развоздушиваний, порывов, ну, для более быстрой, так сказать, и слаженной работы. Но эти заверения приняты, они как бы протокольно оформлены. Также были даны заверения о том, что Харьков-Водоканал в любом случае поможет при необходимости и своими специалистами, и своей техникой для того, чтобы быстро и качественно запустить отопительный сезон в городе Харькове. Да, действительно проблема о том, что люди увольняются, да, действительно проблема о том, что низкая зарплата, да, действительно проблема средний возраст на предприятии 57 лет сотрудников. Это тоже беда, молодые кадры не хотят идти на такую зарплату, в такие условия работать, а условия не самые лучшие в зиму, и в холод, и в снег, и в дождь, нужно постоянно находиться, можно сказать, под землей, там, на теплотрассах и устранять те порывы, которые возникают. Поэтому, ну, опять же, я все-таки думаю, что, зная, что на предприятии на сегодняшний день находится опытный руководитель Андреев Сергей Юрьевич, он не первый год проходит отопительный сезон, будет тяжело. Но я думаю, что все реально. Чи департамент обласний житлово-комунального господарства тримає питання на контролі? Чи маєте ви якийсь вплив на ситуацію з опаленням у містах, у районах області? Ну, в містах і районах області ми можемо впливати на ситуацію, тому що всі підприємства теплового добровольного господарства районів області, крім міста Харкова, є ліцензіатами обласної адміністрації. Тобто ми ведем их деятельность, мы смотрим, выполняют лицензионных умов, мы можем им поставить на вид, если они где-то не дорабатывают или где-то идет у них перекос там, в сроках там, или в качестве оказываемых услуг. Что касается города Харькова, они являются лицензиатами Национальной комиссии НКРЯКП, и водоканал, и тепловые сети. Поэтому мы можем только наблюдать за этой ситуацией, в меру своих полномочий контролировать ее и информировать органы центральной власти в лице Министерства регионального, ну, Минрегиона, который сейчас называется Министерство развития громад и территорий. И мы это делаем, потому что нам довели, что мы с начала отопительного сезона должны каждый день в 7 утра информировать диспетчерское министерство о том, как идет включение в Харьковской области. Давайте поговоримо про газ. Наскільки опалювальний сезон в області залежить від нього, від подачі газу, від отримання газу підприємствами, тепловиробниками? Ну, на самом деле, напряму залежить від того, буде ли газ в трубі, чи буде газ на котельних, і запустяться ли котли. Як я вже сказав, 98% уже всіх підприємств, то есть осталось там одно или два предприятия, которые ждут свои договора с Нафтогазом, и у всех подписаны номинации. То есть то ли Харьковгаз, то ли, ну, Харьковгаз я не говорю, потому что тепловые сети, они круглогодично потребляют газ. То есть у всех предприятий есть полное, так сказать, обеспечение теми документами необходимыми для того, чтобы с начала отопительного сезона открыть задвижки и подать газ на котельные. А який відсоток взагалі котелень Харківщини залежить саме від газу, а який відсоток вже користується альтернативними видами палива? Ну, такую статистику? Такую статистику мы не ведем, потому что в последнее время у нас как бы мы практикуем о том, чтобы было так называемое гибридное котельное, чтобы в котельной находились и альтернативные котлы, и газовые, потому что на самом деле при низких температурах пеллетные там, или брикетные, или угольные котлы, они иногда не выдают той необходимой мощности для того, чтобы обеспечить объект теплом. И все альтернативные котельные, которые в области существуют, они стоят на объектах социальной сферы. То есть население у нас есть только котельные, пеллетные в городе Волчанске и в городе Купинске. И сейчас реализуется проект в Чкаловском, там, где пеллетные котлы. Потому что это Чугуевский район, Чугуевский район, Чкаловского ТГ, да. Пеллетные котлы, ну, у нас, знаете, как всегда, риски, платежеспособность населения, да,
Є люди, які завжди платять, а є люди, які по яким-то причинам або соціальним, ну, хоча у нас всі соціально незахищені люди захищені льготами і субсидіями, а є люди, які по принципу не платять чомусь. Так от, якщо газ можна брати у НАК «Нафтогазу» і розраховуватися з ним потім, то пілет потрібно постійно загружать в котельную и за нее рассчитываться. Поэтому население, в общем-то, альтернативщики не очень охотно идут, я бы сказал, вообще не идут. Mm-hmm. Поэтому вычислить процент, сколько у нас котельных газовых, сколько пилетных, ну, я его могу теоретически вычислить, ну, для этого мне надо, грубо говоря, прийти, взять статистику и дать данные. Ну, это не то, что мы ведем, то направление, которое нас беспокоит. На самом деле. Рух відмови від газу, він уповільнився чи він взагалі припинився? Ну, скажем так, он на фінішній своїй стадії. Все, что возможно было сделать по переводу на альтернативные источники теплоснабжения, это уже сделано. Все, что сейчас будет делаться, это остались уже даже не котельные, это уже будут топочные маленького объема переводиться, но это уже будут такие случаи, это не массового характера не будет носить. Практически, ну, в области, там, где возможно было и где было желание органов местного самоуправления, там уже стоят на объектах соцсферы альтернативные котельные. И вы на так уж все готовы до початку опалювального сезону. Давайте как раз поговорим про газ и про борги, потому что на слайдах «Нафтогазу», я попрошу показать нам порівняльну табличку, на слайдах «Нафтогазу», датованих 1 жовтня, бачимо, що тепловиробники Харківської області заборгували майже 4 мільярди гривень за газ національній акціонерній компанії. Якщо порівняти з торічніми цифрами, то зростання боргу – це майже, ну, більш ніж у два рази. Тому що було 1,7 мільярда гривень, стало майже 4 мільярди гривень. Є для порівняння ще 2017 рік, коли теж було зростання з 2017 до 2018, але не таке значне. Що відбулося у 2018 по 2019 рік, що ось так стрибнув борг? І наскільки це може бути проблемою для початку або для проходження опалювального сезону? Ну, проблема эта, я же говорю, не станет, потому что НАК «Нафтогаз» всем предприятиям дал номинации, потому что предприятия или выполнили условия НАК «Нафтогаза», рассчитываются на уровне 90% и выше, или же зашли в договор реструктуризации борга и его выполняют. Долг, прирост – это основная масса, это, конечно, харьковские тепловые сети и ТЭЦ-5. Это самые крупные потребители газа в області, ну і населення, яке бере газ для своїх нужд. Наскільки я знаю, там теж, по даним Харківгазбиту, долги зчисляються мільйонами гривень, сотнями мільйонів гривень. За даними НАК «Нафтогаз», найбільші боржники за газ використані для виробництва тепла. Це ТЕЦ-5, який має 650 мільйонів, харківські теплові мережі майже 3 мільярди гривень, 2,7 мільярди. І ці ж підприємства нарощують борги за газ, використані для виробництва електроенергії. Також можемо подивитися на слайдах, також порівняльну табличку, що там відбувається з боргами за газ, використаний для електроенергії. Всі вони зростають. Чомусь все-таки цікаво, чому такий стрибок відбувся саме з 2018 по 2019 рік. Про що це говорить? Це тарифи зросли, це вартість газу зросла, це кількість споживачів зросла, чи зменшилися проплати від підприємств і від населення? В чому проблема? Ну, по ТЕЦ-5 ситуація більш-менш зрозуміла, не напряму залежить від розрахунків теплових сітей міста Харкова. Це единственный их потребитель тепловой энергии, поэтому если ХТС с ними не рассчитывается, соответственно, ТЭЦ-5 наращивает свою задолженность. По ХТСу, ну, это можно сказать в какой-то мере и несбалансованность тарифа. ХТС постоянно пишет о том, что принятие тарифа национальной комиссии идет с опозданием, и это приносит им постоянно убытки, которые также исчисляются сотнями миллионов гривен. То есть сказать, что это искусственная ситуация, руководством ХТС сделать, это не так, потому что на предприятии действует распределительный счет, согласно которого, и как сказал, кстати, в видеорепортаже Андреев, это является основной причиной того, что они не могут и зарплату выплачивать. Да, действительно, практически 90% всех собранных денег уходит на НАК «Нафтогаз».
Ну, вопрос в том, если бы Енергокомиссия своевременно принимала тарифы, предприятие бы не наращивало бы в какой-то мере эту заборгованность перед НАК «Нафтогазом». Ну и везде звучит, что один из источников той задолженности, которая существует в предприятии, это убыточная услуга по оказанию горячего водоснабжения населению. Наскільки вона збиткова, якщо у відсотках? Яка доля у цих боргах гарячої води? Чи є у вас така інформація? Давайте так, офіційної інформації немає, але, опять же, погода вичисляється тим же сотнями мільйонів гривень. Наскільки у нас може бути проблемою стан теплотрас? Ви торік, коли приходили, говорили про початок опалювального сезону 2018-2019, говорили, що це найслабше місце теплоенергетики взагалі. В принципі, так. Да. Якщо б у нас були всі нові теплотраси, у нас би було менше потерь теплоносителя, соответственно, мы бы израсходовали меньше газа на то, чтобы подогреть ненужное количество воды и подать ее в систему. Поэтому в идеале, конечно, хотелось бы иметь минимальный процент потерь. Ну, что имеем, то имеем. Теплосистема в области вся изношена, потому что все... Всей области, по всех регионах такая проблема? Это проблема по всей области, действительно. Просто она имеет масштабность в городе Харькове, потому что это самый крупный, и не только в пределах области, а в пределах всей Украины, так потребитель город Харьков, потому что тепловые сети, они вторые по объему отпускали электроэнергии после Киева. Находится. И поэтому цифры такие, конечно, немножко пугающие, когда смотришь на них, когда берешь их в проблемах там, количество населения, количество отгружаемой тепловой энергии, становится понятно. А если не Харьков, по регионах, где найбільші ризики зривів опалювального сезону можливих через стан мереж? Де місцевим органам місцевого самоврядування або місцевим адміністраціям найбільше доведеться приділяти уваги цій проблемі протягом року, протягом сезону опалювального? Там дійсно квартирний жилий фонд. Це саме... Це всі міста обласного значення? Так, міста, не вважаю Люботин. Люботин вже ушов від централізованого теплоснабження, тому вони з цією проблемою поборолися. А так, це, звісно, і Лозовая, і Первомайськ, і Куп'янськ. У Первомайську хіба не перекладали мережі після того, як там у середині 2000-х відбулося розмерзання взагалі з всієї системи? У них більш-менш нова система. Ну, относительно, її частично переложили, старі проблемні участки залишилися. Вот. А на самом деле, все риски – это большие котельные, и магистральные, и внутриквартальные теплотрассы. Вот это самые большие риски. Там, где централизованного отопления нет, где люди находятся на индивидуальном отоплении, там под объекты соцсферы максимально построены новые котельные, чтобы уменьшить длину теплотрассы, уменьшить и потери тепловые, и уменьшить количество порывов. Поэтому там ситуация самая лучшая. Там, где большие котельные, большие кварталы и жилмассивы, там ситуация, конечно, похуже. Тобто, як в Харкові. Як в Харкові, так. Такий принцип построєння теплоснабження міста Харкова. Більші внутріквартальні котельні, і від них запитуються цілі квартали. Протягом цього року наскільки йшла заміна мереж по регіонам області і у самому Харкові? Тому що торік речник міської ради на брифінгу під час підготовки до опалювального сезону говорив про те, що Юрій Сидоренко, про те, що протягом минулого року замінили 44 кілометри мереж, це був рекорд. Роком раніше це було всього 9 кілометрів мереж. Скільки цього року ми маємо замін і нових мереж? І чи гірше стало цього року, перед цим сезоном, стан мереж, чи краще? Скажем так, хуже уже некуда, на самом деле. Потому что наши все тепловые мережи старые, они имеют срок эксплуатации уже 30 лет и больше. Вот. Понятное дело, что хотелось бы больше, чтобы было выделение денег на замену теплотрасс, а не по какому-то там остаточному принципу. Но я думаю, потихоньку мы все-таки дойдем к тому, что нужно будет комплексно решать эти проблемы, даже на уровне, может быть, каких-то программных продуктов, принимать целые программы по модернизации, реконструкции тепловых. На уровне области, на уровне державы? Я думаю, сначала это надо сделать на уровне хотя бы городов,
обласного значення міста Харкова. От. А область в даній ситуації може тільки задействовать или до фінансування, или в рішенні вопросу на государственном уровне. І все-таки у нас просто 30 секунд до кінця ефіру. Стало гірше, ніж краще, чи краще, ніж у минулому році стан мереж? Ну, воно однозначно стало краще, тому що були великі кошти привлечені в місті Харків Мирового банку на перекладку магістральних теплотрас. І в районах, і в городах теж були задействованы серьезные средства на перекатку теплотрасс. Но простой потребитель сильно этого не почувствует. Пока я же говорю, мы комплексно не будем подходить к этой проблеме. Дуже вам дякую. Сьогодні гостем студії був директор обласного департаменту житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури Харківської облдержадміністрації Сергій Магдисюк. Ми говорили про підготовку області до початку опалювального сезону, який має стартувати наступного тижня, щонайменше у Харкові. Дякую вам за участь у програмі. Дякуємо за увагу нашим глядачам. На все добре.